Я хочу повернути доньку. Час закрутись, назад повернись. Це сон, ви не народжені. Ні. Петрику! Синку, повернись! Ні! Все, що залишають по собі ці діти, якось зникає. Вона дітей ненавидить. Це одна із признаків беременності. Остаточний діагноз. Я готовий мати дітей. Хочемо жити. Чому ти нас поміняла на сестричку? Діток. Діток. Ні. Ви не справжні. Це сон, ви не народжені. Ти нас тут залишиш? Я заберу вас зараз. Петрику! Синку, повернись! Ні, синочки! Ні, поверніться! Діла у нас дуже хороші, Натуся, тримайся. Маринка і Женя рішили дитинку родити, ага. Ні, вона не беременна. Вони тільки планують. І потім, ти знаєш, я на столі у Віолетки бачила якісь натальні карти. Представляєш, Натуся, по цим картам можна оприділити пол, які таланти буде мати будуща дитина в зависимості, в який день її зачали. Тільки у Вєри Івановни свої народні приміти. Да, дуже б хотілося. Натуся, так би хотілося, щоб мене взяли крісною мамою. А кого брат? Ну кого брат? Віолетку оцю? Занюхала. Так, Натуся, все. Наші йдуть, пока. Доброго ранку, Віра Іванівна. Доброго раночку, Андрюша. Бачу, у вас чудовий настрій. Як завжди, коли я вас бачу, завжди. Добрий ранок. Доброго ранку. Так, давайте одразу до справи. Отже, до нас звернувся Савелій Гавриш, відомий бізнесмен. Він стверджує, що його донька Ліда провела ритуал, який змінив реальність. Тобто? У Ліди померла її донька. Андрюша, я, звісно, звиняюся, що я влазю не в своє діло. Ну що, нельзя було це діло віддати Тимуру? Воно Маринки треба в її ситуації. Ситуації? Все нормально, працюємо. Отже, все своє життя Ліда звинувачувала себе у смерті дитини. І замучена докорами сумління, вона пішла до ворожки. Ворожка провела ритуал, і коли Ліда повернулася додому, там на неї чекала 14-річна донька. Стоп. Вона з повітря з'явилася? Ні. І Ліда, і її сім'я ніби прожили інше життя, іншу реальність, в якій завжди була ця дитина. Вона ніби не вмирала. Я правильно розумію, що Ліда – це єдина, хто пам'ятає її стару і нову реальність? Так. Ну, в такому разі це нагадує розлад психіки. І мені здається, краще звернутися до Тимура. По-перше, Тимур вже оглянув і Ліду, і її родичів. По-друге, найголовніша проблема в тому, що
частина однієї реальності приходить в іншу у вигляді трьох ненароджених у цій реальності дітей Ліди. Я зовсім запуталась. Скільки по факту у неї дітей? Зараз все стане зрозуміло. Виходить, що до ритуалу у Ліди було троє синів і одна загибла донька. А після ритуалу, відповідно, одна жива донька і троє ненароджених в цій реальності синів. Саме так. І тепер і Ліда, і її родичі стверджують, що душі дітей просяться у цю реальність. Вони переслідують Ліду і мстяться їй за те, що вона пожертвувала ними заради життя доньки. Ну, все зрозуміло. Я поговорю з Лідою. Так, а ти, Женя, зустрінися із Савелієм. А я все равно нічого не поняла. У будинку Гевришів мою помічницю зустрів Сергій, чоловік Ліди. Він розказав, що його дружина переживала глибоку депресію. Ліда майже знесилена через ті дитячі душі. Тому майже не спить, і вибачте, що так. Ні-ні, все нормально. Головне, щоб вам було зручно розмовляти. Отже, ви провели якийсь обряд, щоб змінити реальність. Так. Тому що у цій реальності і в тому житті я постійно плакала. Плакала і думала про свою доньку. Яка, як ви вважали, загинула? Жінка розповіла, що одного разу до неї в гості приїхали знайомі. Вони якраз купили нову машину і запропонували Гевришам прокататися. Донька Сергія та Ліди Єва, якій нещодавно виповнилося 2 роки, спала, і батьки залишили її у ліжечку. Вони вийшли з дому лише на 15 хвилин, а коли повернулись, будинок палав. Як з'ясувалось пізніше, вибухнув газовий балон. Поки приїхали пожежні, будинок згорів, і дитину врятувати не встигли. Чудом вцілів лише улюблений іграшковий зайчик Єви. Ця іграшка, вона завжди була зі мною. Всі ці роки я дивилася на неї і згадувала свою доню, Євочку. Я пам'ятаю, про яку іграшку каже Ліда. Зайця. Зайця, так. І пам'ятаю той день. До нас справді приїжджали друзі на новій машині. Пропонували проїхатись, але ми не поїхали. Залишились у нас, посиділи. Тобто ви пам'ятаєте один і той же день, але по-різному? Це я змінила реальність таким чином. Через ритуал? Хоча жінка зараз проживала іншу реальність, все одно у деталях пам'ятала минуле життя з Сергієм. Після загибелі Єви Ліда народила 3 синів, але про дочку не забувала ні на мить. Якось тиждень тому, прокинувшись, Ліда згадала, що того дня був день народження загиблої 12 років тому Єви. Мам, він знову б'ється! Він зібрав мою копилку, я збирав на новий PlayStation. Я хочу свій планшет. За словами жінки, коли вона подивилася на своїх живих синів, її охопила невгамовна туга. Лідія досі не могла простити собі, що втратила дочку. Жінка розповіла, що відвідала ворожку, яка нібито вміла змінювати минуле. Ну що, готова? Згадай те, що хочеш змінити. Я хочу повернути доньку. Змінити той день, коли її втратила. Уявляй, що б ти зробила інакше того дня. Думай. Час закрутись, назад повернись. Віддай, що взяв. Візьми, що треба. Thank you.
що не так? Усе не так. Ви не така. Я не така. Я обіцяла, що все зміниться. І все змінилося. Іди у своє нове життя. І не повертайся. Я була в шоці. А коли я вийшла від ворожки, повертаю голову, а будинку немає. Місто стало трохи інакше. Все стало трошечки не таким. Я повірити не могла, що усе спрацювало. Додому не бігла, летіла. За словами Ліди, вдома теж все було якось не так. Майже всі речі стояли не на своїх місцях. До того ж, з'явилося багато незнайомих предметів. На комоді замість дитячого фото Єви стояло інше фото дівчинки-підлітка. З попередньої реальності у кімнаті залишився тільки улюблений зайчик доньки. Проте щойно Ліда хотіла до нього торкнутися, як він розчинився у повітрі. Мам, ми з дівчатами хотіли після школи в кафе посидіти недовго. Даси 200 гривень. Мам, ну хоча б 100. Мам, алло. А де Ваня? А де Костя? Де Петрик? Де ліжечко? Костя! Ваня! Мам, ти мене лякаєш. Який Петрик? Яке ліжечко? Ти ку-ку? Мам, що з тобою? А потім, коли я прийшла до тями і знов побачила Єву, я зраділа. Вона була така жива, доросла. А я все не могла ніяк знайти Ваню, Костю, маленького Петрика. Я спочатку подумав, що Ліда, коли падала, головою вдарилась, і в неї ця часткова амнезія. Але ж ні. Того вечора я і сам побачив, за ким вона плакала і кого шукала. Наші дітки, у цій реальності вони ще не народилися. Скажіть, а вони являються всі разом постійно? Так, я бачу їх то в дзеркалі, то просто посеред кімнати. Хочу торкнутися, але вони зникають. Страх як моторошно. Я так хочу їх забрати звідти. Я хочу їх з тобою познайомити. Вони так тебе любили раніше. Це все. Це все, що лишилося по моєму Петрику. Жінка розповіла, що якось вночі почула стукіт. Ліда встала з ліжка та з острахом поглянула у дзеркало. Звідти на неї дивилися її сини – Ваня та Костя. Маленький Петрик теж був у дзеркалі. Щоправда, він там спав у візочку. Раптом малюк почав плакати. Ліда кинулася до нього, і дзеркало наче впустило її. Жінка повернулася із немовлям. Та тільки-но вона опинилася на своєму боці дзеркала, дитина розчинилася у повітрі, а на ліжку залишилася тільки пустушка. Тим часом Женя спілкувався з батьком Ліди Савелієм. Чоловік жив за кордоном, де мав бізнес, а до дочки приїздив раз на рік. А ви Лідію фахівцям показували? Звісно, Сергій возив її по клініках, і я підключив свої знайомства. Всі кажуть, вона психічно здорова. Ну, є певні ознаки неврозу на фоні стресу. Але вона не хвора. Інакше всі ми не при собі. І зять, і я, і Єва. За словами чоловіка, він вперше побачив дивних незнайомих дітей у день приїзду. Савелій якраз розбирав пошту, раптом почув дивний звук. Якийсь хлопець щось вирізав на лавці. Агов! Ну, пішов геть! Незнайомець наче не чув Савелія. Однак щойно чоловік хотів зупинити малого, той зник.
За сусіднім деревом Савелій побачив ще одного хлопця та немовля у візочку. А ти що робиш? Але й ті діти одразу розтанули у повітрі. Савелій побачив, що хлопець викарбував на лавці ім'я. Однак напис почав тускніти просто на очах, тож чоловік поспішив його сфотографувати. Напис залишився. Я зняв його, бо він почав зникати. І з кожним днем напис все менш помітний, але поки що він є. Поки що? Гадаєте, геть зникне? Я не знаю. Все, що залишають по собі ці діти, якось потроху зникає. Це наче сліди з паралельного світу. Господи, я розумію, як смішно це звучить. А які ще сліди? Ось тут. Ось тут той хлопець зламав гілку. Бачите? Але це давній слід. Зранку він ще був свіжий. Про те, що сліди її синів стираються, говорила і Ліда. Раніше вона була майже нова, яскрава, а тепер наче зникає. Таке враження, наче вона вигоріла на сонці. А можливо, це пастушка вашої доньки? Ну, стара пастушка. Коли Єва була маленькою, ми тут не жили. Я зрозуміла. Ліда, скажіть, будь ласка, а що ви пам'ятаєте з того іншого свого життя? Дітей. Як народжувала кожного. А що вміння? У мене з іншого життя залишились вміння. У цій реальності я не вміла малювати, а в тій малювала. І зараз я малюю. Проте все гірше і гірше. Взагалі, та реальність, вона наче стирається, я все гірше пам'ятаю обстановку, заняття, друзів. Скажіть, а ви не намагалися знайти ту ворожку, яка змінила реальність? Її немає. Ми разом їздили, і на тому місці, де мав бути її будинок, пустир. З вашого дозволу я б хотіла поговорити з Євою, але якщо можна, наодинці. Тільки прошу вас дуже обережно і в присутності психолога. Єва дуже чутлива дитина, і ця історія її лякає. Ви допоможете повернути наших дітей? Не хвилюйтеся, будь ласка. Ми обов'язково з'ясуємо, що відбувається. Але ви маєте пройти певні обстеження, і ми встановимо камеру. Так. Лідія Гавриш за допомогою магії змінила реальність. Жінка повернула свою загиблу доньку, але втратила трьох синів. Тепер вони її переслідують. Далі у програмі шокуюча правда про Лідію. Чому вона посварилася з найкращою подругою? Вона дітей ненавидить. Навіщо Сергію стежити за автівкою Жені? Хто ж так маячки шифрує? Які таємниці викриються під гіпнозом? Ні. А також, невже Більтюкових скоро буде троє? Забитчивость – це одна із признаків беременності. Дочекайтеся найцікавішого. Так, булавочка, заговорена. Водичка з істочника, щоб дітки ж здоровенькими були, щоб нитку ць... О, Господи! Маринка, ти мене напугала, між прочим. А що ви тут робите, Віра Іванівна? Ви начебто вже прибирали сьогодні вранці в мене. Прибирала, Маринка. А я тут це... Водичку тобі принесла. Мені? Так, ти знаєш, мені і по случаю досталась, но вона мені якось як рибкий зонтик, а тобі навіть дуже пригодиться. Так а що за вода? Звідки? З істочника плодородія. От я так і знала, що Женя не втримається.
Так я не поняла. Віра Іванівна, я ж по вас бачу, що ви розмовляли з Женею. І він вам сказав, напевно, що найближчим часом ми готуємося стати батьками. Марина, так ти та того я тебе вже, да? Та ні, я не вагітна, Віра Іванівна. Очень жалко. Ми просто зараз дали аналізи, щоб бути впевненими, що у нас все гаразд. А тепер слухай мене, Марина. Я не брешу. От ті істинний крест. Женя мені нічого не казав. Ні, чесне слово. Ну ти ж знаєш, що я іноді теж чувствую. Мені просто сон віщий приснився. І приснилось мені, що у вас з Женькою родилась сама прекрасна дитина в світі. Що, правда? Да. А хто, дівчинка чи хлопчик? Ну, звісно, дівчинка, та ще й така раз прекрасна, і на тебе похожа, тому що така сама світленька. Що це у вас за нитка? А, нитка. Кстати, нитка, волшебна нитка. Тільки її треба зав'язати особим способом, там, вузлами. Так, давай правду. Ай, Віра Іванівна, мені потрібно працювати. Немає часу. Так. Що таке? Що шукаєш? Ось в такому пакеті, в сумці, була пустушка. Зараз її немає. Так, може, ти її потеряла? Та ні, вона була. Я ж приносила. Слухай, Маринка, а ти точно не беременна? Тому що забитчивость? Ну так, не обіжайся. Це одна із признаків беременності. Я знаю, я рожала. Аби з'ясувати, чи не причетна Єва до того, що відбувалося з Лідією, Марина зустрілася з дівчинкою за участі дитячого психолога. Ну, взагалі-то не мені треба до психолога, а діду. Чому? Бо в нього реально щось з головою. Нащо він вас покликав? Нащо всі ці лікарі? Хай все залишається так, як є. А як є? Ну, розумієте, мама після тієї ворожки стала... того, кращою. Ну, вона ніби більше стала мене любити, розумієте? Вона почала мене обіймати. А раніше до цього не обіймала? Майже ніколи. І не готувала, не прибирала, не працювала в саду. А зараз все це робить. Раніше вона взагалі не піклувалась про мене. І про тата теж. За словами Єви, до спілкування з ворожкою її мама була гламурною кралею. Вона вважала будь-яку роботу брудною, а прояви ніжності – зайвими. Єва? Скажи садівнику, якщо я хоч раз ще побачу траву на доріжці, його буде звільнено. А не хочеш привітатись? Запитати, як справи для початку? Я не хочу ні про що знати, поки тут такий безлад. Тоді сама знайди садівника і скажи йому, я не наймалась. Можу тобі заплатити? Без проблем. Нема питань. Вся її турбота була, піди візьми гроші, а вся робота поїхати до стиліста. Дуже дивно, а так і не скажеш. Ну, тож. А дід хоче повернути все, як було. Віра Іванівна, можна вас на хвилину? Да, Віолетта. Слушаю вас, що сталося? Ну, ви ж знаєте, що я нічого не розумію у ваших оцих схемах. Ви мені в тому скажіть. Наскільки я розумію, ви бачили в моєму кабінеті цю карту. Це дні вдалого зачаття для Бельтюкових. Ну. І я так розумію, що ви зробили деякі висновки. Ну, в общем, да. Так от, Віра Іванівна, справа в тому, що ви не бачили... ось цієї карти. Ізвиняюсь, що це? А це, Віра Іванівна, коридор зачаття для Марини. Ну, коридор, ну, такий собі гарний коридор. І коли він відкриється? Ніколи, Віра Іванівна. У цьому вся справа. Як? Так. І Марині треба про це сказати.
Знаєте, Віолетта, а я думаю, що ваші зірки, коридори, вони такі самі обманливі, як і ви. І я вас чисто по-чоловічески, як жінка-жінку, прошу. Знаєте, Маринка не должна чути ні слова з того, що ви мені тільки що сказали. Не должна. А я вважаю, що Марина має право знати правду. Так от я переглянув відео з камер спостереження. Коли ти оглядала кімнати, Сергій крутився біля твоєї сумки. Гадаю, цілком міг поцупити цю пастушку. Треба його терміново притиснути, шефе. Ну, спочатку треба подумати, як його притиснути. А що там думати? Приїхати, показати відео, він все розповість. Думаю, краще, аби він поки що ні про що не здогадувався. А ми за ним простежимо. Окей. Треба зрозуміти, що він приховує і чи приховує. До речі, поглянь на аналіз крові Ліди. Жінка в стадії лактації. Вона годує дитину? Ну, іноді стан лактації у жінок, що хоч раз народжували, може проявлятися навіть від стресу, хоча це дуже рідкісний випадок. Єва сказала, що мати змінилася. Можливо, це і справді інша людина. Близнюк, двійник. Андрій, по ДНК все чітко, ось дивись. Савелій, батько Ліди. Єва, донька Ліди. А от Сергій? Не батько Єви? То, може, це він від нас приховує? Хоча, якщо на те пішло, Ліда мала б все приховувати. Так, треба встановити на машину Сергія маячок і не випускати його з поля зору. Угу. Я планую зустрітися із подругою Ліди, яка теж бачила дітей і привидів. Ну, поки що все. Женя, ходімо, покажеш мені відео із сумкою Марини. Так. Наступного ранку Женю чекала несподівана зустріч. Мій помічник застав біля свого авто Сергія, чоловіка Ліди. Доброго ранку. Мене шукаєте? Хотіли поговорити? А так, звісно. Хвилинку. Стосовно цього? Ну, це ж ви вчора ввечері біля сумки Марини. Що ви там шукали? Давайте я вгадаю. Хотіли підмінити аналіз крові? Тільки чий? Ваш, доньки, тестя або дружини? Чи просто поцупити речовий доказ? Я нічого не брав, присягаюсь, нічого. Тоді що ви робите біля мого будинку? На вас чекав. Я поговорити хотів про це. В аналізах Ліди ви могли знайти хворобу. Цікаво. А вона не мала про це знати? Було. Біс поплутав. Я сам вилікувався і їй давав пігулки. Вона не знала. Іначе б то все пройшло, але ваша техніка могла їх виявити. Дуже вас прошу, не кажіть Ліді. Це все? Венерична хвороба? І заради цього ви приїхали аж до мене додому? Ви могли поговорити про це з Мариною, в неї всі результати. Та ні, я подумав, ну, ми ж чоловіки. І ви не подумайте, я кохаю Ліду, і в нас з нею все добре. Але, ну, було. Не цікаво, з ким. Та я вже імені не пам'ятаю. Будь ласка, не кажіть Ліді і тестю. Він у нас дядько серйозний. Добре? Добре. Ну, я піду? Так, звісно. Ну-ну, хвороба, кажеш? Хто ж так маячки шифрує? Хочеш слідкувати за нами? Пограємось. Окей. Я зустрівся із подругою Ліди Наталею. Як запевняла наша клієнтка, Наталя теж бачила її ненароджених дітей.
Я спеціально призначила вам зустріч саме тут. Тут я і побачила їх, всю трійцю, біля дитячого майданчика. Але тут немає жодного. Так, тепер немає. Але тоді він раптом з'явився. Жінка розповіла, що поверталася додому від подруги, вирішила зрізати дорогу і пішла парком. Раптом, наче ні звідки, перед нею виник дитячий майданчик, а на ньому троє напівпрозорих дітей. Двоє хлопців гойдалися на гойдалках, а немовля сиділо поруч у візку. Можливо, ви просто заблукали чи пішли парком з іншого боку, а там є майданчик. Але звідки там були діти о другій ночі? Та раптом мою розмову з Наталею перервав Женя. Справа була невідкладною. Наші камери зафіксували появу дітей. Вони з'явились, наче ні звідки. Підійшли до вікна, постояли трохи і просто розчинилися у повітрі. А звідки вони там з'явилися? Є одне припущення. Був густий туман. Скажіть, ви бачили цих дітей? Так, так, це вони. Навіщо вона тільки ходила до тієї ворожки? Вона дітей ненавидить. Це ви про Ліду? Так, вони Єву вдочерили тільки для того, щоб батько припинив питати, коли в нього вже будуть онуки. Цього не може бути. Знаєте, скільки дитбудинків Сергій об'їхав, щоб знайти максимально схожу на нього або на Ліду дитинку? Півроку шукали. І знайшли Єву. Цього не може бути. Ніхто цього не знає, тільки я і вони. Я думала, вони вам казали про це. Ви ж їм допомагаєте. Чекайте. Наталя, а навіщо ви нам це кажете? Ви ж нібито подруга Ліди. Була. Подруга. Поки не застукала її разом з моїм чоловіком. Я маю йти. Чекайте, Наталя. Дякую вам, Женя. Облиш, треба перевірити усю інформацію з удочерінням. Я гадаю, що це цілком ймовірно. Вона могла народити дитину від іншої людини, віддати, а забрати вже коли вийшла заміж за Сергія. Схоже на те. Взагалі, до всього цього може бути причетний батько дитини. Угу. Нехай Марина займеться цим. Вона якраз зараз в офісі. Марина, ну мені дуже, дуже шкода, правда. Але ваші з Женою діти, вони так і лишились ненародженими. Що ви хочете від мене? Що ви хочете мені сказати? Ви хочете мене налякати? Ви хочете мене образити? Викликати у мене стрес? Яка ваша мета взагалі? Марина, ну що ти? Я дуже добре ставлюся і до тебе, і до Жені, і взагалі я вашій парі бажаю щастя. Я неодноразово вже це доводила. Але зрозумій, зорі, вони... Знаєте, куди можете це подіти? Я на це ж надо. Розівала, а? А ти, Маринка, молодець, дітка, правильно. Не надо нікого слухати, тому що ми пійдемо другим путем. Я вам скажу більше. Сьогодні ми з Женою отримуємо остаточні результати, а потім подивимось на ваші прогнози. Так, коханий, я перевірю. Марина швидко підняла матеріали по дитячих будинках за допомогою наших знайомих в органах і отримала несподівану відповідь. Єву справді вдочерили у віці 9 місяців. Цього ж не може бути. Це моя дитина, я пам'ятаю, як її народжувала. Тато пам'ятає, як я йому телефонувала з лікарні. Тато, ну правда? Я не був на пологах, але мені дзвонили.
І в мене є фото перших хвилин життя Єви. Це якась помилка. Ну, аналіз ДНК теж каже про це. Ось дивіться. Це ваша донька і ваша онука. Але 13 років тому ви з чоловіком вдочерили дитину. Про це свідчать документи. Ну, це через той ритуал, якась плутанина в реальностях. Ну, як я могла удочерити власну дитину? Ну, тому я і пропоную ввести вас в стан гіпнозу, а ви будете поряд. Ну, можливо, там у минулому ми знайдемо відповіді, що насправді сталося з вами, з вашою донькою, і хто нарешті ці хлопці, яких всі сприймають як ваших ненароджених дітей. Оскільки Тимур був зайнятий іншим розслідуванням, ми попросили провести сеанс гіпнозу нашого знайомого психотерапевта Петра Юрського. Слухайте мене. 3, 2, 1. Ви глибоко спите. Вас нічого не турбує? Ваша донька Єва. Що ви пам'ятаєте про неї? Як вона з'явилася? Мені дає її лікар. Каже, у вас, дівчинка, ви народили прекрасну дівчинку. Ні-ні-ні-ні. Несподівано Ліда поринула у геть інший спогад. Вона опинилась біля палаючої будівлі, у якій горіла її донька. Ліда у розпачі намагалася потрапити до будинку, але було запізно. Ні, ні. Все закінчилось. Все спокійно. Поруч з вами ваша сім'я. Нічого не відбувається. Все тихо і затишно. Ваня. Дай Петрику водички, синочку. Де ви зараз знаходитесь? Вдома. Далі Ліда поринула у новий спогад. Нашому здивуванню не було меж. Під гіпнозом жінка бачила своє паралельне життя із синами так само чітко, як і справжнє. Який ти в мене помічник. Справжній молодець. А я теж молодець. О! І ти теж. Молодець. Неси таз додому. Тримай. Я маю вивезти її. Чекайте, спитайте, чи знає вона адресу, де вона зараз знаходиться, місце. А де ви зараз знаходитесь? Яка там адреса? Макарівський район. Ліда без вагань назвала адресу. Та чи існувала вона насправді? І якщо так, то що було за цією адресою, ми не знали. Пап, що сталося? Я не пам'ятаю. Є така адреса. Але будинок належить Софії Романенко. Комусь тут знайоме це ім'я? Ні. Мої колеги спробують навідатись туди. Ми з ними. Лідія Гавриш змінила свою реальність. Тепер жінка не може знайти своїх 3 синів, яких усі вважають ненародженими. Далі у реальній містиці. Чому насправді жінка проживає 2 реальності? Кого Сергій захоче позбавити життя? Та що лікарі скажуть подружжю Більтюкових? Остаточний діагноз. Я готовий мати дітей. Зовсім скоро ми розкриємо усі таємниці. За годину ми були на місці. Петрику! Синку! Мама! Проте на подвір'ї нас зустріли не дорослі хазяї будинку, а 3 дітей. Усе це й досі просто не вкладалося в голові. Це наша мама. Я нічого не розумію. Це не ваша мама. Хто навчив вас таке казати? Хто намовляв переслідувати цю жінку? Відповідає! Не смій чіпати! Це мої діти!
Завдяки GPS-маячку, який ми встановили на авто Сергія, ми побачили, що чоловік виїхав з міста. Це якась дача чи ваш заміський будинок? Це наша дача. Там ніхто не був років 10. Андрію, ваш зять туди їде з шаленою швидкістю. Треба їхати за ним. Я поїду з вами. Женя, тоді ти залишайся тут, наглянеш за Лідою. Петрику, ти куди? Петрик, тихо, ти сю. Це ми зробили, щоб ніхто не дізнався, що мама пропала. І щоб нас не забирали до притулку? Ми все робили, наче мама вдома. Сусіди навіть не помітили. Два паралельних життя. Але як? Тим часом ми з Савелієм дісталися дачі, куди так поспішав Сергій. І саме вчасно. Сюди. Двері відчинені. Ви це чули? Скоріше туди! Ми кинулися до сараю і побачили там ще одну Лідію, зв'язану та із заклеєним ротом. Над заручницею стояв Сергій. Він збирався зарубати жінку сокирою. Викликайте поліцію! Отже, уся плутанина із так званими двома реальностями виникла тому, що Лідії було дві. І вони були сестрами. Батько Лідії Гевриш, дружини Сергія, після народження доньки мав нетривалий роман з іншою жінкою. Вона народила дівчинку, яку назвали Ледою. Однак Леда соромилася свого імені і ще зі школи усім називалася Лідою. Про те, що у неї є сестра Ліда, жінка не знала. Так само про народження ще однієї дочки не знав і Савелій. Тиждень тому Сергій разом із подругою Ліди Наталею застав свою дружину із чоловіком Наталі. Сергій вдарив Ліду. Вона невдало впала і більше не подавала ознак життя. Сергій подумав, що вбив дружину і вирішив замести сліди. Проте чоловік запанікував і не знайшов нічого кращого, як кинути тіло до сараю на старій покинутій дачі. Сергій хотів уникнути відповідальності і вирішив створити копію померлої Ліди. Він згадав, що вони з дружиною вдочерили Єву саме через те, що вона була дуже схожа на Ліду. Тож Сергій розшукав і викрав справжню матір Єви. Вона була дуже схожа на Лідію, свою рідну сестру по батьку. Чоловік постійно тримав жінку на транквілізаторах, які дозволяли йому її контролювати. За допомогою кількох косметологічних процедур Сергій зробив Леду практично такою ж, як Ліда. Савелій приїжджав із-за кордону раз на рік, тож незначні відмінності у зовнішності дочки його не здивували. Здавалося, що Сергію вдалося приховати злочин. Аж раптом почали з'являтися дивні діти, і Савелій звернувся до реальної містики. У Ліди ніколи не було власних дітей. Вона була балованою і нахабною жінкою. Саме тому вона не мала ніжних почуттів до Єви, яку удочерила. А от Леда народила аж чотирьох. Три сини жили разом із жінкою. Доньку Леда вважала загиблою у пожежі. Насправді ж, дворічна дитина за відсутності батьків прокинулася і пішла гуляти на вулицю. Коли стався вибух, Єва злякалася і побігла геть. Дівчинка потрапила до лісу, де заблукала. За кілька днів її напівживу знайшов лісник і відвіз до міліції. Потім дівчинка потрапила до дитбудинку, звідки її забрали Ліда і Сергій. Щодо синів Леди, жінка бачила у дзеркалі їхні відображення, коли хлопці зазирали у вікна. Старший син Ваня побачив маму в інтернеті. Її фото разом із бізнесменом Сергієм було у новинах з якоїсь презентації.
Через соцмережі хлопець розшукав будинок Гаврищів і приводив туди братів. Діти не розуміли, чому мама їх покинула, і намагалися її повернути. Ні, ну я не пойму, а папа їхній? Він що, навіть не шукав дітей, в поліцію не обращався, ні? Віра Іванівна, розумієте, батька й не було. Діти залишилися самі. Вони настільки боялися потрапити до притулку, що для сусідів вони вдавали, що мама вдома. А потім ходили і шукали її. Подождіть. Но Савєлій казав, що в нього ціла фотосесія з Єви прямо з самого-самого рождення. Свого часу Савєлій пообіцяв велику суму грошей своїй доньці і зятю за те, що вони народять первістка. Сам він жив за кордоном. Тому Ліда і Сергій влаштували фотосесію з чужим немовлям. А потім же, перед приїздом Савєлія, вони вдочерили Єву. А що тепер чекає на чоловіка Ліди? Від 7 до 12 років ув'язнення. Сподіваюсь, він отримає по максимуму. А Савєлій взяв під опіку родину старшої сестри, купив їм будинок. Ні, подождіть. А от ці речі, які все время всякі, які ісчезали, ветка там поломана. Стосовно гілки, це все садівник. Він загоював цю гілку, намагаючись кожного дня вивести напис. Звісно. С этой соской нехорошо получилось. Я совершенно случайно, Мариночка, уронила твою сумку, и эта соска выпала, десь закатилась. Я понимаю, не надо было, так вийшло. Так, на сьогодні все. Всім дякую за роботу. По домівках. Не вимикай комп'ютер, я ще поставлю його на сканування. Добре. Андрюшенька, а може ви мене підкинете? Ну, хоча б Дмитро. Звісно, Юрій Іванівна. Спасіба, я зараз швидко халатик зніму. Зараз. Звісно, хвилююсь. Не хвилюйся, все буде добре. Так, я пішла, зачиню лабораторію, чекаю на тебе в машині, добре? Добре. Давай. Ти знаєш? Що? Я тебе кохаю. Я тебе теж кохаю. Наші з Женою діти, вони так і лишились ненародженими. Остаточний діагноз – безпліддя.